Ну, було б пахнуть. Та що це знімаєш? Та знімаєш слідчі дії. А? Слідчі дії знімаю. А це хто? А хто ви такий? Людина. Яка? Звичайно, громадянин України. Це ваш знайомий? Ні. Ви розумієте, що ми тут проводимо слідчі дії? Це є розголошення таємниці. Серйозно? Серйозно. Ви зараз проводите слідчі дії? Так. Да. Представитися? Так. Да. Чому ви не в формі? Тому що я... Це у вас така форма чи що? Руки заберіть від мене. О, осторожно, шановні. Осторожно, руки з мене заберіть, посвідчення своє покажіть. А ви хто такий, щоб я показувати? А ви хто така, що ви до мене зараз чіпляєтеся? А ви не маєте права показати? Серйозно? Згідно чого я не маю права? Дивіться, там поліція громадян. Посвідчення покажіть. Будь ласка. Цієї особи посвідчення. Я хто своє посвідчення покажу. Ви мені покажете своє, вона покаже своє. Значить. Борлодян Вадим Володимирович, інспектор роти номер 3 батальйону УПП Чернівці. Так. Да. Це хто? Це слідчий. Ви слідчий якого відділу поліції? Шевченівський. Як ваше прізвище? Прізвище покажіть, покажіть своє посвідчення. Зараз вам все покажу. Значить, Никифорець Юлія Іллівна, слідчий, дайте почитаю. Стан поліції. Хорошо, Юлія Іллівна. Що, мені забороняєте знімати? Так. Згідно чого? Згідно того, що проводиться слідча дія і розголошення таємниці слідства. Угу. А чому ви не в формі? А чому я маю бути в формі? Тому що слідчі не забувають. Ви не маєте бути в формі, так? Не... Зараз відбувається слідча дія, правильно? Я думаю, що журналісти наші більш обізнані в законодавстві. Угу. Але бачу, дивіться, що... ми насправді залучили людей, які поспішають. І чим ми більше там стоять, поняття. Якщо ми більше будемо з вами спілкуватися, затримаємо їхній час, вони просто поспішають дана особа, тільки що мене хапала за руку, що також є протизаконно. Я би хотів, щоб ви зараз як патрульні відреагували і склали протокол на цю людину, яка мене хапала за руку. У мене є зафіксовано це на відео, будь ласка. Я хочу, щоб ви склали адмінпротокол зараз. Адмінпротокол? Так, адмінпротокол. На цю особу. Добре. Продовжимо. Ми закінчимо слідчі дії. Ми зараз, а що мені забороняє знімати вулицю? Вулицю знімаєте. Я знімаю вулицю. Просимо, тому що зараз хочу стою, хочу знімаю. Що мені забороняє? Вам ж пояснили, що вам забороняє. А я що, лізу слідчі дії ваші? Я лізу ваші слідчі дії? Ну, звичайно, що лізу. Ти знімаєте наші слідчі дії. Хто вам сказав, що я їх знімаю? Ну, то ви самі сказали, знімаю, я да, хочу знімаю. От вулиця, хочу знімаю. Ви зі мною спілкуєтеся, маю право, хочу знімаю. Ну, все. В чому проблема? Це громадське місце? Громадське місце, так.